Трирічна Еліна відвідує Чемеровецький садок номер 1 «Дзвіночок». За словами її мами Ірини Кордунян, заклад та майданчик реконструювали. Жінка розповідає, яким він був до ремонту. Ну, то був звичайний садочок. Це була одна гірка, і просто діти сиділи на лавочках, майже нічого не було. І пару горочок таких маленьких для менших дітей. А зараз це вже велика площадка. Директорка Чемеровецького ясла-садка номер 1 Ольга Демчишин каже, згідно проєкту, замовником якого виступив відділ освіти Чемеровецької селищної ради, садочок відремонтували минулого року. Також на його території встановили новий майданчик. Є 4 групи, то відповідно для кожної групи є призначені споруди на майданчику. Для раннього віку, для молодшого, для середнього, для старшого віку. І для кожної групи майданчик облаштований як лавочками, пісочницею, гіркою, драбинками. 4 дитини зараз виховується в Чемеровецькому дитячому садку номер 1, розповідає Ольга Демчишин. За її словами, це був перший капітальний ремонт за 50 років роботи закладу. Дуже була потрібна заміна каналізації, освітлення, утеплення, тому що скільки б не палили, постійно було в нас прохолодно. Заміна меблів. Реконструювали цей дитячий садок, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Чемеровецької селищної ради Ірина Качуріна, бо він один з найбільших та потребував ремонту. В ході проєкту капітально відремонтована система електропостачання, санвузли з каналізаціями. Повністю здійснено капітально ремонт всіх внутрішніх приміщень групових кімнат. Ірина Качуріна каже, гроші на реконструкцію брали з Державного фонду регіонального розвитку, частину витрат на будівництво взяли із міського бюджету. Загальна вартість проєкту 7 мільйонів 958 тисяч гривень. Із Державного фонду регіонального розвитку поступило 7 мільйонів 162 тисячі гривень. Ми проспівфінансували його з власного бюджету на 795 тисяч 850 гривень. Як розповів Чемеровецький селищний голова Олександр Собань, це 10% від загальної вартості реконструкції садочка. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.